Доброго дня! Ми замовляли таку чудову плитку для приготування, така газово-туристична плитка у компанії Vencon. І, як ви бачите, отримали її досить швидко. Ми замовили в п'ятницю, вже у неділю ми її мали. Вона прийшла ось в такому вигляді, на нову пошту. Запаковано дуже чітко, ніде нічого не порвано. І починаємо розпаковувати. Три слої клейонки. Далі йде картон, обмотаний скотчем. Такий пористий. Після того, як ми відкрили упаковку, це вже я порізав, це я, коли вскривав, порізав. Згідно нашого замовлення, в комплекті йде 4 газові балончики. Ось бутангаз, 4 газові балончики, такі величенькі. І сама плитка, яка зроблена дуже портативно, у вигляді такого чемоданчика. Документи, інструкції на польській і на англійській. І ресіт. Так. Витягаємо плитку з портативного зручного чемоданчика. Знімаємо упаковку. Ось так вона виглядає. В комплекті йде отака штука. Ну, наверное, візьмемо один балончик, да? Відкриваємо балончик. Ну, ми так і зробили. Так, от. Вот эта штука сверху. Вот так вона є. Пожемник с газом. Какой-то пожемник. Это что такое? Это вот это, наверное. А, это, наверное, вот этот штук. Смотри. Может он быть? Не, вот это он. Ага. Окей. Полный, 400 мл. Так. Це, напевно, можливо, щоб під'єднувати якийсь більший балон, бо я зрозумів, що це накручується сюди. Угу. Ну, зараз. Не знаю. Але нам поки що він не потрібен, я думаю. Після того, як ми зняли кришечку, для того, щоб встановити балон, ми бачимо тут така, простір, да? Роз'єм. Ми вставляємо балончик отаким чином і фіксуємо за допомогою цієї кришечки. Все, зафіксувалось і нікуди не рухається. Далі ми закриваємо цю штуку. Це, напевно, для того, щоб під'єднувати до більш великого балона. Якщо треба під'єднати до великого балона. Тут ми бачимо close the gas, так? І повертаємо на... Ну, подожди, ні,
Там написано lock. You need to lock. Lock. Окей. І після того, як ми заблокували на лок, ми включаємо. О, вуаля, все горить. Тобто запалювання йде автоматично від іскри, яка провокується оцією. Oh my god, it's so warm. Very warm, but very you can hot. Make you Turn can off. Сейчас подожди. О. О. Все. Off. I didn't hear it. Все. Are you sure? Да, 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 очень спокойно отключается без outclock. Все, вот тут off идёт. А вот. Окей. Happy. Все, раз и off. Все.